Вітаю! З вами «Вартові столиці» та Максим Прокопенко. Починаємо вирішувати ваші проблеми. До нас звернулися мешканці вулиці Героїв Дніпра. Вони поскаржилися на напівзруйнований ганок біля під'їзду. Через це люди постійно травмувалися на сходах. Наша вартова Олена Лясковська виїхала на місце і побачила ще купу проблем, яких дивіться просто зараз. Вон, смотрите, тут розбито, там розбито, здесь розбито. Да, люди травмируються, діти падають. Ну а як? От ви посмотрите. От зараз випаде сніг, ви побачите там арматуру чи ні? Я, маючи дитину з особливими потребами, самостійна дитина не може піднятися по сходах. Ми не раз падали. Тримаючись за перила, дитина шкодить руки, тому що потрапляють всякі скалки туди. В якому жахливому состоянии порог. Вот. З коляскою здесь проїхати невозможно. Вот. Вот. Нікому нет дела до этого, да? Розлючені мешканці будинку на Героїв Дніпра 40Б скаржаться на жахливий стан їхнього під'їзду. Вартові столиці одразу викликали представника керуючої компанії. Дійсно, тут ганок зараз не дуже в хайному технічному стані. Опереджувальні роботи ми проведемо при сприятливих погодних умовах. Втім, мешканці будинку кажуть, комунальники вже кілька разів ремонтували ганок. Але якістю робіт люди вкрай незадоволені. Кожен рік начебто роблять якийсь якби частковий ремонт, але воно буквально розсипається через місяць і все залишається на тому самому рівні. Розбитий ганок – це не єдина проблема у будинку. Обурюються мешканці. Олена веде нас у під'їзд. Пройдіть, посмотрите. Це просто ужас. Ні одна лампочка, ні на одному этаже не горить. Треба виходити тільки з фонариком, з телефоном, тому що от в такому стані дом. А взимку у під'їзді настає льодовиковий період, адже відсутні тамбурні двері. Холод взагалі страшний в нас у домі. О, сквозняки великі. Звісно, вторі двері тут повинні бути. Де наші двері? Комунальники готові встановити двері, але точно не цього року. На цей рік, на жаль, ці роботи не будуть виконані. Ми внесемо їх в план поточного ремонту на слідуючий рік. Тому що вони не були заплановані на цей рік. Розгнівані мешканці кажуть, за комунальні послуги сплачують вчасно і не розуміють, чому будинок у такому жахливому стані. По сплаті поточного ремонту мешканцями було накопичено 83 тисячі на цей рік. Це не стоїть тих грошей, які жильці платять. Де наші гроші? Гроші витратили на більш нагальні роботи, стверджують комунальники. Були більш пріоритетні задачі, облицювальна плитка, і вона потребувала першочергового вирішення. Втім, мешканці обурюються. Плитка не зігріє їх взимку. Під'їзд не освітить і не врятує від травм на розбитих сходах. То, що вони зробили, покрасили от ці пліточки, це просто смішно, якщо б не було так грустно. Нужен уже капітальний ремонт. Комунальники мешканців почули. Відремонтувати під'їзд пообіцяли наступного року, а ганок – вже найближчим часом. Роботи ми проведемо при сприятливих погодних умовах, якщо буде температура плюс 5. Частина демонтованих ступеней, будуть наварені кутники і відновлено цементною стяжкою нові ступеньки. Чи дотримуються комунальники обіцянок, дивіться вже у наступних випусках. Олена Лясковська і «Вартові столиці». Ми тримаємо на контролі обіцянку комунальників відремонтувати вхідну групу до будинку на Героїв Дніпра. Сподіваємось, погода цьому посприяє. А наступна наша історія змусить згадати жахливу трагедію будинку на вулиці Крушельницької. Всім жителям Позняків ця історія запам'яталася надовго. Тому, коли мешканці багатоповерхівки на вулиці Драгоманова побачили, як їх сусіди заносили газовий балон, не на жарт перелякались. Ця багатоповерхівка на вулиці Драгоманова знаходиться недалеко від сумнозвісного будинку на Крушельницької. Її мешканці не на жарт перелякалися, що трагедія може повторитися, але вже в їхньому будинку. Люди, які мешкають, занесли в квартиру балон з пропаном. За нашою підозрою для особистого користування, тому що відімкнути газ за борги. Мешканці одразу ж почали дзвонити у всі можливі служби, але реакція була не відразу. Довго добивалися, щоб хтось приїхав і відреагував. Як вже сталося, то тільки тоді на щось реагують. Анна Ніколаївна сказала, що так.
потому что никто не реагирует, и мы вот стоим и боимся идти, проснемся мы или завтра утром живые. Я посмотрела по камерам, что действительно баллон не сильно маленький. По-перше, тому що балон з пропаном взагалі не може знаходитися в приміщеннях, навіть не багатоповерхових будинках. Це вибухонебезпечно. По-друге, нещодавній випадок на наших Позняках, багатостраждальних на Крушельницької, ці всі страхи підсилює тисячі разів. Завдяки наполегливості мешканців до будинку таки приїхала поліція. Тобто ми десь через 5 годин дочекалися нарешті патрульну поліцію. Поліція змусила горе сусідів відчинити двері квартири. І змусила їх цей балон винести. Наша вимога була, щоб вони його у них забрали. Але поліція відповіла, що це їхнє особисте майно. Складу злочину немає, тому просто в них змусили винести. Ми також стукаємо до мешканців, які заносили балон. Доброго дня. Для чого ви приносили до себе, до квартири, балон з газом? З газом? А хто сказав, що він був з газом? Пустих таких балонів не буває. Все одно там внизу щось залишається. Даже если уже газ оттуда не поступает. Люди, які принесли балон, переконують, що хвилюватися не варто. В'їхали в село, привезли, приїхали, забрали його, що ще. Тобто він був порожній? Ну. І він не становив небезпеки в такому разі? Не становив небезпеки. Фахівці «Київгазу» іншої думки. На наш запит відповіли, що газові балони можна використовувати лише у будівлях, які мають один і два поверхи. Тому мешканці висотки на Драгоманова розмірковують, як вберегти себе від небезпеки. Всього-навсього можна встановити датчики газу для початку у під'їздах. Але ми хоча б будемо впевнені, що загазованості в будинку немає. В «Київгазі» кажуть, на аварійні виклики реагують. Але щодо нестандартних ситуацій повинні виїжджати надзвичайники та поліція. Уляна Лотоцька, Вартові столиці. До нашої програми звернулися мешканці столичної багатоповерхівки по вулиці Героїв Дніпра, 42А. Щоразу, коли там дощить, мешканці з жахом очікують на чергове підтоплення, наче на сумнозвісному «Титаніку». Ми виїхали на місце, аби розібратися у цій ситуації. Шостий етаж. Це відео відзняли мешканці багатоповерхівки на Героїв Дніпра, 42А. Після чергової потужної зливи вода хлинула згори та швидко затопила усі 9 поверхів під'їзду. Текло відсюди, був просто фонтан, от такий, от, навіть залишились потоки такі, от, то був фонтан відсюди, але основна маса води лилась просто на голову відсюди. Ще було по щитовій, там була дира, і з неї от просто куски бетону відпадали разом з водою. І от лились просто по щитовим, по всьому, і йшло так же само до першого етажа. Якби спалахнула електрика, наслідки були б фатальними. Лише дивом не сталося короткого замикання. У нас вирубило світ. Вода текла по лестницам, как будто я не знаю, какой ручей. На шестом мы спасали, потому что когда мы открыли дверь в квартиру, нам вот это выше порога стояла вода. Мешканці намагались додзвонитись до аварійних служб, але комунальники не їхали. А вода все прибувала і затоплювала електрощитки та шахту ліфта. Тож місцеві сміливці полізли на горище. Через вот эту дырку было видно разбитую трубу. Она полностью была разбита, поэтому вся вода шла нам просто на голову. Мы срезали решетку для того, чтобы попасть на крышу, так как там есть окно. Вот. И мы через то окно попали в лифтовую и самостоятельно уже ремонтировали трубу. Смотрите. Это остатки. Мы уже 2 раза здесь делали ремонт. Пока не сделают ремонт крыши, то в квартирі ремонт робити безполезно просто. Власниця квартири на 9-му поверсі показує наслідки підтоплення. Мешканці кажуть, проблема існує вже кілька років. Вони неодноразово звертались до ЖЕД із скаргами. Останнє було колективне заявлення всіх жильців 9-го етажа з просьбою прислати комісію для составлення акта претензії. Комісія не була прислана, але був акт, ну, був присланий, вірніше, документ. Что, уважаемые жильцы квартиры, там 144, в этом году будет поточный ремонт. Втім, ЖЕД зробив лише частковий ремонт даху, тож мешканці звернулись до нашої програми. Ми обратились в програму «Вартові столиці», тому що це дійсно, якщо це освіщається в средствах масової інформації, то дає більший результат.
Ми звернулися до комунальників, аби розібратися в проблемі. Міські служби відрядили ремонтну бригаду, яка за кілька днів просмолила покрівлю та уклала новий рубероїд над двома проблемними під'їздами. Ось тут замінено, видно, новий рубероїд. Ну, зараз опади, трохи слизько. Тут ось замінено, отут уже видно, що ще хлопці не закінчили, ось по полосці видно, що у нас 5 листів ще залишилось незакінчених, ось вони повинні. Отут усе замінити до цієї частини. Щіток, яких не вистачало, так, ми довстановили, вся покрівля зараз з решітками на зливоприймальному трубопроводі. Наступного року керуюча компанія обіцяє відремонтувати весь дах будинку. Покрівля вже пройшла свій термін експлуатації. Ми цю покрівлю подали на наступний рік на капітальний ремонт. Також комунальники пообіцяли оновити підлогу та стіни у під'їзді, що зіпсувались через підтоплення. Там, де пошкоджено від покрівлі чи інженерних комунікацій від пошкоджень, там ми ліквідуємо. На наступний рік буде плануватися поточний ремонт. Будемо розглядати можливість 9-го поверху. Місцеві мешканці здивовано спостерігали за перетвореннями у під'їзді. Ну, за кілька днів у нас просто парадна прийшла революція. У нас освітили всі лестничні прольоти просто в скоростному режимі, навіть неожиданно, що вони прийшли, клали рубероїд і велике вам спасибо. Ну, я хочу вам сказати спасибо і спасибо ЖЕКу, що вони все-таки так среагували. Вартові столиці сподіваються, що незабаром комунальники повністю оновлять покрівлю будинку на Героїв Дніпра 42А. І його мешканці почуватимуться затишно навіть у непогоду. Олена Лясковська, Вартові столиці. Друзі, не втомлюся вам нагадувати, пишіть нам на пошту або краще до акаунту в мережі Facebook. Це були Вартові столиці. Пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює.